Пізнавальний променад, пішу екскурсію центральною частиною міста влаштували для депутатів міської ради Кропивницького. Оглядини пам'яток архітектури провів місцевий історикознавець Юрій Митрофаненко. Що нового відкрили для себе обранці, знає Володимир Іванченко. Там стояв Кіра, в якого ми демонтували 23 лютого 2014 року. Площа Героїв Майдану. Саме звідси бере початок піша екскурсія. Не кваплячись, депутати рушають у напрямку найпопулярнішої центральної вулиці – Дворцової. Крім кафе, тут чимало історичних родзинок. Над будівлями нависають старовинні кам'яні барельєфи та виглядають чудернацькі вітражі. Треба лише підняти голову, говорить гід. Від побаченого депутати в захваті. Кажуть, ніби поринули в іншу епоху. Це захопливо, якщо чесно, хочеться пізнавати історію більше міста, тому що насправді чим сьогодні можна вразити, да? Я скажу, що сучасність нам відома, а от те, як жили люди тоді, захоплює. Мене особисто так. Депутати додають, після напружених трудових буднів екскурсія – це чудовий спосіб відпочинку. Долучатися запрошували всіх обранців міського парламенту, незалежно від партійних кольорів. Це такий свого роду тімбілдинг для депутатів, тому що незалежно від політичних поглядів такі речі вони єднають однозначно. Можна поспілкуватися в неформальній обстановці, тому це чудово, креативно. Скласти їм компанію учасники екскурсії також запросили колег з обласної ради. Декотрі не відмовилися. Кажуть, відкрили для себе багато нового. І що найголовніше, ні на хвилину не знудилися. Вона проходить живо, цікава ця екскурсія. Ми навіть можемо і посперечатися з екскурсоводом. Знаєте, це ми не помічаємо від того, що ми звикли. Ми йдемо на роботу, ми йдемо там до інституту, але зрідка піднімаємо голову і не бачимо тієї краси, яку створювали видатні архітектори, які будували не стільки за гроші і за славу, скільки і з поваги до свого міста, і з любов'ю до свого міста. І цим треба пишатися. Екскурсія для депутатів тривала впродовж години. Таку ж обранці мають намір влаштувати для школярів. Володимир Іванченко, Ігор Фечишин. Новини «Правда тут».